Білоруса, який керував автомобілем на підпитку, затримали на Рівненщині. Це сталося, коли 20-річний Євгеній з Брестської області порушив правила дорожньої розмітки на очах наряду ДАІ. Під час несення служби по маршруту номер 3 був зупинений автомобіль Audi 100 з білоруськими номерними знаками за невиконання вимог дорожньої розмітки. Під час перевірки документів у водія виявилось, що відсутні посвідчення водія. І водій перебував з явними ознаками стану алкогольного сп'яніння. У салоні легковика, окрім водія, знаходилась його дружина з двома дітьми. Євгенія ж доставили у наркодиспансер для освідчення на стан сп'яніння. Медики підозри даїшників підтвердили. Рівень алкоголю в крові білоруса перевищував допустиму норму майже в 6 разів. На даного водія, громадянина Білорусі, було складено 3 адміністративних протоколи за керування без посвідчення водія, порушення правил дорожнього руху та керування в стані алкогольного сп'яніння. За керування в стані алкогольного сп'яніння білорусу доведеться заплатити 2250 гривень штрафу. Таке рішення прийняв суд. Загалом вже з початку року на Рівненщині затримали 22 водіїв-іноземців, які знаходились за кермом у стані алкогольного сп'яніння.